На цій алеї слави, що в мікрорайоні Ракове рік тому, розповідає майстер кладовища Іван Жаблінський, витягли та викрали прапор України з могили загиблого воїна. Був випадок викрадення флагштоку разом з прапором. Звертались люди, що при викраденні лавочок або столів були такі випадки. Для спостереження за в'їздом до кладовища в мікрорайоні Ракове встановлюють відеокамери, розповідає начальник спеціалізованого комунального підприємства «Хмельницька міська ритуальна служба» Сергій Бортник. За його словами, всього встановлять 8 камер. Чому саме на Раково? Тому що в нас тут є алея слави, на якій захоронені всі наші загинувші міські мешканці, які загинули в зоні проведення бойових дій російсько-української війни. І для недопущення актів вандалізму було дуже багато прохань близьких загинувших хлопців, які захоронені на Алеї Слави, для встановити відеонагляд. Закупили та встановлюють камери за гроші підприємства, розповідає Сергій Бортник. Встановлять камери на стовпах, сюди ж підведуть інтернет. За словами Сергія Бортника, запис відеонагляду можна буде переглянути. Камери з роботи ми встановлюємо силами нашого підприємства СКП «Хмельницька міська ритуальна служба» і загальний кошторис близько 49 тисяч. Це саме обладнання 41 тисяча, ну і робота. Місто нам допомагає з проведенням інтернету. Камери металеві мають захист від потоку води та пилу і температурний діапазон від мінус 40 градусів до плюс 60, розповідає інженер-установник Павло. За його словами, камери встановлюють так, щоб їх не могли збити та було видно обличчя людей. Практично в повній темноті, ну майже в повній темноті, вона показує кольоровим, як світло, як в день. От, наприклад, от та камера, та, що на тому стовбі, вона має знімати номери машин, які заїжджають. Ця камера має, ми її трошки, оцю трошки вище ставимо, тому що нам треба побачити Алею Слави. За словами Сергія Бортника, такі камери вже встановлювали на іншому міському кладовищі. Найперше кладовище це у нас було в селі Шаровечка, це міське, саме старе міське кладовище, яке на даний час є напівзакритим. Там було встановлено минулого року 4 відеокамери, які контролюють в'їзд та вхід на кладовище. Як розповів Сергій Бортник, камери відеоспостереження планують встановити також на іншому в'їзді до кладовища у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.